Одна з найвидатніших частин тіла української поп-діви Олі Полякової почала жити своїм життям. Недарма Оля з гордістю демонструє ноги на численних фото в Інстаграм. Полякова – єдина співачка на українській сцені, довжині ніг якої може позаздрити будь-яка модель з ангелів Вікторія Сікрет. При зрості 180 см більшу частину тіла співачка займають ноги рекордних 127 см. Вони давно стали одним з головних достоїнств і гордістю артистка. Тепер у ніг Полякової з'явився особистий акаунт в Інстаграм, з якого шанувальники артистки зможуть дізнаватися не тільки найактуальніші новини з життя зіркових ніг, але й секрети по догляду. Сторінка так і називається «Ноги Полякової».